Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. На початку коротко про головне. Сьогодні у Тернополі відкрили сучасний центр надання адміністративних послуг. Нагороджено переможців обласного туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2013». У Тернополі триває четвертий всеукраїнський фестиваль української книжки «Джурафест-2013». Понад 30 представників засобів масової інформації на Тернопільщині посадили медіаліс. Спочатку вісті загальноукраїнські. Єдині диспетчерські центри екстреної медичної допомоги мають запрацювати до кінця року у пілотних регіонах медичної реформи. Це передбачає національний проект «Вчасна допомога», ініційований президентом Віктором Януковичем. Нині усі регіони вже підготували проектну документацію і готові почати практичну реалізацію, повідомили на брифінгу заступник глави адміністрації президента Ірина Акімова. Докладніше у сюжеті. За 10-20 хвилин прибути на виклик. Таких нормативів мають дотримуватися бригади швидкої. Для цього замало лише сучасних автомобілів. Потрібна і чітка логістика. Медична реформа передбачає створення в усіх регіонах України єдиних диспетчерських центрів екстреної допомоги. Таким чином служба прийому викликів буде відправляти швидку найближчу до пацієнта, а не ту, за якою закріплено відповідний район. Сам проект «Вчасна допомога» є важливою структурною частиною модернизации системы экстренной помощи, потому что этот проект отвечает за техническую часть, за оборудование, или точнее переоборудование центральных диспетчерских, то есть за ту часть, которая позволит нам на практике реализовать стандарты доезда 10 минут по городу и 20 минут по сельской местности и обеспечить хороший контроль качества предоставляемых медицинских услуг. Нині експертна група Міністерства охорони здоров'я має узгодити технічну сторону проєкту з представниками на місцях. Віце-прем'єр Костянтин Грищенко вимагає максимально пришвидшити процедуру підготовки документів і в короткі терміни розпочати імплементацію проєкту. Сьогодні саме головне, звичайно, це рівень взаємодії між обласними державними адміністраціями, між тими, хто займається наданням екстреної медичної допомоги на обласному рівні, і структурами національного правопорядку і, звичайно, Міністерства охорони здоров'я як ключового міністерства. Загалом пілотні регіони готові перейти від теорії до практики. У Донецьку очікують затвердження технічного плану. Вінниця і Дніпропетровськ готові подавати заявки на отримання технічного обладнання. А в Києві уже функціонує єдина служба викликів. Та місто готове адаптувати її до уніфікованих норм. Щоправда, кожен регіон має свою специфіку, яку потрібно обов'язково врахувати під час створення технічного плану дій. Зараз ми працюємо над тим, щоб, по-перше, регіональна складова, регіональна специфікація надійшла офіційно до кожного регіону. Я думаю, що протягом одного робочого тижня це питання буде завершено. І друге, друга наша позиція, ми маємо провести чітке, ґрунтовне та вчасне експертне обговорення в регіонах для того, щоб на підставі цієї регіональної специфікації, що відповідає технічним та медичним параметрам, ми могли сформувати заявки на обладнання, які згідно постанови Кабінету міністрів номер 943 від 03 жовтня 2012 року мають бути підставою для початку другого етапу національного проєкту. Наразі активній роботі перешкоджає недостатнє фінансування. За 4 останніх місяці на реалізацію проєкту виділено 50 мільйонів гривень, а це тільки 10% від потрібної суми. Та в регіонах кажуть, готові виділяти кошти з місцевих бюджетів, адже здоров'я нації понад усе. У новий календар щеплень можуть внести вакцинацію від раку шийки матки. Про це розказала міністр охорони здоров'я України Раїса Багатирьова під час відкритої лекції на тему імунопрофілактики. Нагадаємо, що національний календар профілактичних щеплень МОЗ має переглянути та затвердити до кінця поточного року. Щоб якісніше захистити українців від імунних захворювань, МОЗ збирається до кінця року переглянути національний календар профілактичних щеплень. До списку внесуть понад 10 нових вакцин від найбільш поширених та небезпечних хвороб, зокрема від дифтерії, кашлюка, поліомеліту, а також розширять перелік недуг для щеплень. Захворюваність на вітрянку серед військовослужбовців строкової служби є вищою
порівнянні з цивільним населенням. Подібна ситуація відмічається останні роки із питання епідемічного паротиту. Варто нагадати, що епідемічний паротит у дорослих чоловіків прибігає тяжче у порівнянні з дітьми, часто з ускладненнями – орхітом, менінгітом, панкреатітом. Те ж саме стосується і кору серед військовослужбовців строкової служби. В Україні, відповідно до національного календаря щеплень, обов'язковою є вакцинація від 10 інфекційних хвороб – дифтерії, правця, кашлюку, кору, паротиту, поліомеліту, туберкульозу, гепатиту Б, краснухи та гемофільної інфекції. За законом робити їх не обов'язково. Проте міністр наголошує, щепленнями ви не лише запобігаєте хворобам, а й заощаджуєте державні кошти, що виділяються на стаціонарне лікування. За розрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, з моменту реалізації глобальної ініціативи з ліквідації поліомеліту у 1998 році 5 мільйонів людей, які можуть сьогодні ходити, були б в іншому випадку паралізовані через поліовірус. Невдача в повній ліквідації поліомеліту у всьому світі протягом наступних 40 років проявилася б в виникненні 10,6 мільйонів нових випадків захворювання. Вакцинація дає значний та більш масштабний економічний ефект в додаток до економічних витрат на лікування. За українським та європейським законодавством повнолітня людина може сама обирати, чи щепитись їй. За дітей це вирішують батьки та опікуни. Їм медики радять зробити вибір у бік вакцини. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян провів засідання обласної ради церков при обласній державній адміністрації. Серед найважливіших питань – відзначення в області 1025-річчя хрещення Київської Русі. З нагоди свята в області проведуть ряд урочистих заходів. Готується Тернопільщина також до Великодня. Про ці та інші питання – далі. План заходів відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі допрацьований та затверджений головою облдержадміністрації. Ключовий загальнообласний захід відбудеться 28 липня. До цього часу передбачено ряд подій у культурних та освітніх закладах області. З таких оригінальних заходів, які будуть, це ми плануємо проведення такого мистецького туру з залученням письменників, журналістів, які будуть проводити зустрічі безпосередньо з людьми в населених пунктах, в селах, в районних центрах. Також таким важливим в процесі святкування буде і проведення безпосередньо в районних центрах урочистих подій. Валентин Хоптян зазначив, влада і церква повинні співпрацювати у тих питаннях, де збігаються їхні інтереси. У досягненні миру і злагоди у суспільстві, духовному оздоровленні і збагаченні народу, досягненні єдності у розбудові держави. Приклад такої плідної співпраці – відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі. Переконаний, що відзначати 1025-річчя запровадження християнства як державної релігії України Русі потрібно не лише як свято християн, але як свято торжества української державності і європейської ідентичності, духовного і культурного злету, як запоруку успішної демократичної модернізації українського суспільства. Готується Тернопільщина і до Великодніх свят. Не залишаться поза увагою влади соціально незахищені та одинокі люди. Для них передбачені великодні кошики. Священики відвідають геріатричні установи, щоб здійснити обряд тайної сповіді та освятити Пасхи. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій закликають дотримуватися протипожежних заходів під час свят. А спокій краян під час Великодня оберігатиме міліція. З 30 квітня по 10 травня весь гарнізон Тернопільської міліції переводиться на посилений рент несення служби. Ми на цей період беремо під охорону і тут зверталось і кладовище, і меморіальні комплекси, і вечірній час виставляємо наряди патрульної служби. Зроблена розстановка сил і засобів гарнізону щодо, в першу чергу, звертаємо на ті населені пункти, де складна міжконфесійна обстановка, де є якась інформація. Ну, хотів би відмітити буквально, що за три останніх роки жодного, ми бачимо, що Великодні свята проходять в спокої, в злагоді.
Сьогодні у Тернополі відкрили сучасний центр надання адміністративних послуг. Відтепер ці послуги надаватимуть якісно та оперативно. У сучасному центрі громадяни, підприємці та суб'єкти господарювання можуть у зручний для них час здійснити реєстраційні процедури та оформити документи дозвільного характеру, також одержати всю необхідну інформацію, заповнити та здати відповідні документи. Це питання розглядалося на Раді економічних реформ за участю президента нашої держави Віктора Федоровича, де чітко поставлені завдання. Подібні дозвільні центри мають бути в кожному регіоні, в кожному районі. За словами голови облдержадміністрації, відкриття центру в Тернополі – це ще один важливий крок щодо реалізації в регіоні державної політики у сфері розвитку бізнесу, створення системи комфортного та якісного надання адміністративних послуг жителям області. Сьогодні міська рада дійсно святкує відкриття центру надання адміністративних послуг населенню. Це ще один крок в Європу, можна так сказати. За загальними контурами це приміщення, такі сучасна техніка, яку ми тут бачимо, монітори, говорить про те, що дійсно стандарт європейський. Важливі передумови створення центру – спрощення процедур для отримання адміністративних послуг населенню, запобігання корупції та усунення посередництва. Сьогодні лише міська рада розташована в 5 різних приміщеннях. Якщо брати всі інші дозвільні контролюючі органи, то їх велика кількість по різних мікрорайонах міста. Людині досить часто, щоб отримати один документ, доводиться об'їжджати з одного куточка міста в інший куточок, бігати по різних службах. Створенням цього центру ця проблема знімається, тому що будь-які дозвільні документи вони зможуть отримати безпосередньо тут. Крім того, усувається таке питання, як корупційна складова. Оскільки людина, яка хоче отримати будь-яку послугу або будь-який дозвіл чи документ, приходить сюди, подає документи до адміністратора, адміністратор приймає документи, вносить зразу, переводить їх в електронний режим, вносить їх в електронну базу даних, система автоматично визначає виконавцю дату виконання, до якої потрібно забезпечити виконання даного документу, і мешканець, який прийшов сюди, подав документ, він отримує інформацію, якого числа він може прийти забрати готову документацію. Переваги центру, я вважаю, є дуже великим, оскільки центр буде надавати ті послуги, які необхідні тернополянам і не тільки тернополянам, оскільки за документами дозвільного характеру до нас звертаються мешканці усієї області. Так, перевага є в тому, що графік прийому суб'єктів звернень дещо розширений. Ми також працюємо в суботу з 8 до 15. Відповідно, люди можуть звернутися чи за консультацією, чи за наданням послуг у зручний для них час. Нагороджено переможців обласного туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2013». Рейтинг формують уже другий рік поспіль Асоціація платників податків спільно з Державною податковою службою. Цьогоріч у ньому взяли участь 100 великих, середніх і малих підприємств Тернопільщини. «Сплачуй податки, будуй Україну» – під таким гаслом провели захід. Переможцями стали ті, хто найсправніше сплачує податки. Всеукраїнський рейтинг дає можливість не тільки оцінити діяльність підприємства, а й його місце на ринку бізнесу, взаємостосунки з іншими партнерами. Найщиріше вітання від голови обласної державної адміністрації Валентина Анатолійовича Коптяна. Ну, а в моєму розумінні, що є основою місці держави нашої – це все ж таки працююча економіка. А справно люди, які справно сплачують податки, тим самим і зміцнюють дієздатність, обороноздатність і міць нашої держави і її незалежність. Кращих визначали у 10 номінаціях головних галузей економіки області: промисловість, туризм, переробна. В основі рейтингу цифри, які відображають суму сплачених податків, кількість найманих працівників, участь у благодійних проектах. Критерії були досить прості і зрозуміли. Це своєчасність, повнота декларування податків, залежно від обсягів кожного підприємства, своєчасні їх сплати, дотримання законодавства, податку законодавства, трудового законодавства, тобто забезпечення належний облік працівників, належна виплата заробітної плати, а саме розмір середньої заробітної плати повинен бути перевищувати середній по області. Рейтинг надає сприятливі умови для розвитку взаємовигідної співпраці між державою та бізнесом і відзначення кращих здобутків платників податків. Організатори вважають, це допоможе підвищити загальну культуру платників податків.
Звичайно, минулого року у нас було набагато менше, але ми виросли за цей рік значно. У нас біля 100 членів асоціації. Ми повинні подякувати тим кращим платникам, які сумлінно платять, тому що звідси береться наша казна нашої держави і відповідно видатки. Так що ми сьогодні такий рейтинг зробимо. Ми сьогодні кращі платників міста і області будемо нагороджувати і їм дякувати. Завдяки тому, що підприємці своєчасно і сумлінно сплачують податки, зарплати отримують працівники бюджетної сфери, виплачують пенсії. Податкові надходження становлять левову частку міського бюджету Тернополя. Дуже позитивний захід, тому що сьогодні, відверто кажучи, в тих умовах, яка сьогодні економічна скрута і криза в державі, то вже тим підприємствам, які сьогодні залишаються працювати, які отримують людей, які плачують їм заробітну плату, які збільшують своє виробництво, використовують якісь нові методи, їх треба в першу чергу підтримувати і говорити їм слова подяки. Переможці в рейтингу нагородили грамотами та відзнаками. Про підсумки роботи органів Пенсійного фонду України в Тернопільській області у першому кварталі щодо фінансування виплати пенсій та посилення взаємодії органів виконавчої служби, спрямованої на погашення заборгованості від платежів, йшлося на засіданні колегії Головного управління Пенсійного фонду України в області. Детальніше у сюжеті Тетяни Гамрецької. Робота Пенсійного фонду України в Тернопільській області у першому кварталі була спрямована на забезпечення сталого фінансування, виплати пенсій, грошової допомоги та подальше підвищення якості обслуговування громадян. У повному обсязі виплату пенсій та грошової допомоги 306 891 пенсіонеру, в тому числі 7447 осіб із числа військовослужбовців та деяких інших категорій громадян. Із загальної чисельності пенсіонерів 81% осіб одержують пенсії за віком, 11% по інвалідності, 4,6% по втраті годувальника, 1,7% за вислугу років і 1% – це соціальні пенсії. Спеціалістами відділу пенсійного забезпечення призначено 2598 нових пенсійних справ та проведено 8860 поточних перерахунків. Найвищі темпи зростання власних доходів у Гусятинському, Шумському, Козівському та Борщівському районах. Водночас не забезпечило виконання планових показників на 2% управління у Бережанському районі. Найвищий показник середнього розміру пенсії в області є в місті Тернополі – 1361 034 гривні, в Чортківському районі 1203 гривні 87 копійок, в Тернопільському районі 1198 гривні 20 копійок та Бережанському 1185 гривні 51 копійка. Найнижчий в Борщівському районі 1137 гривні 67 копійок і в Підгаєцькому 1127 гривні 67 копійок. На засіданні розглянули результати перевірок, які здійснили органи праці та соціального захисту населення. Йшлося про додержання вимог законодавства органами Пенсійного фонду України в області під час призначення та виплати пенсій. Порушення чинного законодавства з питань призначення і виплати пенсій були встановлені по 38 пенсійних справах, що становить 0,35% від загальної кількості перевірених справ. З них у 7 випадках порушення призвели до недоплат пенсії на суму 1162 та у 4 випадках до переплат пенсії на суму 367 гривень. Інші 27 порушень на розмір пенсії не вплинули. За 11 рік порушення встановлено у 48 випадках, що на 34 пенсійних справах призвело до переплат недоплат пенсії на загальну суму 5803. Таким чином, кількість виявлених порушень, по яких виникли переплати чи недоплати, зменшились у 3 рази порівняно з відповідним періодом минулого року. За результатами перевірок, працівники фонду в області аналізують типові порушення. Пенсійні справи із зауваженнями проводяться у відповідність до чинного законодавства. Вживають заходи щодо відшкодування виявлених переплат та недоплат пенсій. З 25 по 27 квітня у Тернополі триває 4-й всеукраїнський фестиваль української книжки «Джура-фест-2013». В Українському домі «Перемога» роботи представили понад 30 видавництв. На відкритті фестивалю побувала наша знімальна група.
Господар свята Василь Ванчура зауважує, приємно, що з кожним роком на фестиваль приходить усе більше охочих придбати цікаву книжку. Саме основне, ви подивіться, що є люди. Люди пішли, є розмаїття української книжки. Вона є, правда? Значить, ми на доброму шляху. Видавництво привезли дешевше набагато, вони кожен хоче продати книжку дешевше, всі однозначно. Із задоволенням на фестиваль завітали справжні поціновувачі українського слова. Відомі письменники, серед яких Роман Лубківський. Поет наголошує, кому як не нам популяризувати українську літературу. Тож Джурафест виконує важливу місію. Для мене цей фестиваль, на якому я, здається, вдруге, дуже важливий. І це спілкування первинковими святами, коли душа очищається, дуже важливо. Друге, це те, що ми захищаємо культуру нашу. Переглядали асортимент видань і купували книги для власної бібліотеки представники влади. Це добре, що в нашому краї, іменно в Тернополі, четвертий рік поспіль проводиться фестиваль української книги. Це є і пропаганда, і популяризація книги. Я вдячний всім організаторам і учасникам, що вони четвертий рік приїжджають, а в цьому році, ви бачите, кількість учасників рекордна. Практично приїхали гості до нас всієї України і навіть є гості із Санкт-Петербурга. Зараз дуже взагалі багато намагаються зробити фестивалів, але чомусь в більшості десь їх намагаються комерціоналізувати. Цей фестиваль, саме Тернопільський фестиваль, Джурафест, фестиваль української книги, який відбувається вже вчетверте, вже дійсно став традиційним. Мене дуже тішить те, що вже вчетверте, при будь-якої, скажімо так, за будь-якої погоди відбувається цей фестиваль. Керівники краю зауважують, цей фестиваль підтримуватимуть і в наступні роки. Адже Джурафест – одна із найкращих традицій Тернополя, яка об'єднує не лише творчих людей, а усіх, кому небайдужа українська культура. Відтепер на Тернопільщині росте медіаліст. Садили його понад 30 представників засобів масової інформації на території урочища Кривки Миколинецького лісництва. Долучилися до роботи і наші кореспонденти. Кажуть, щоб молоде дерево добре прийнялося, саджати його треба з гарним настроєм. Отож, рукавички оділи, лопати до рук і до роботи. Перший заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Ігор Гуменюк радив, як садити дерева, після чого усі приступили до праці. На половині гектара засадили понад 1200 дубів звичайних. Дуб ми садимо, оскільки це майже головна лісотворна порода наша Тернопільщини, Поділля, зокрема, і умови місця зростання сприяють саме вирощенню тут дубових насаджень. Із рубкою, каже Ігор Гуменюк, лісники прийдуть сюди через 100 років. Тож молодим деревцям рости і рости. Організатор заходу, керівник Тернопільського прес-клубу Тетяна Тарасенко, каже, посадити медіаліст задумали давно, та тільки тепер план вдалося реалізувати. Я не знаю, чи ще десь в Україні є такий медіаліс, але Тернопіль цим відрізняється. Ви знаєте, минулого року ми зробили медіа за капелок. Ми посадили квіти разом з журналістами до Дня журналіста. Ми стіну розмалювали логотипами всіх засобів масової інформації. І я дуже дякую, що дуже багато відгукнулося. І, власне, і місцеві наші представництва загальноукраїнських каналів. Я думаю, що ми з такою добрим почуттям садили цей ліс, що він виросте. Медіаліс представники ЗМІ надалі планують доглядати. І запевняють, що приїжджати туди буде новою доброю традицією. Приємного весняного вечора вам. Дякую, що з нами. Бувайте!